Це російський гелікоптер Мі-28 або нічний мисливець, один з найсучасніших російських гелікоптерів, підбитий під Харковом. Скоріше за все, пілоти не вижили, але коли ми прийшли на це місце, їх тут не було. Тобто росіяни, скоріше за все, встигли їх евакуювати. Але тут ми знайшли цікаві речі. Ну, я не кажу про озброєння, про блоки некерованих ракет і протитанкових керованих систем. Вони не зробили жодного пострілу, тобто гелікоптер не встиг навіть атакувати українські позиції. Але от тут ми знайшли досить цікаву річ, яка нібито не має відношення до озброєння. Це от така скринька. Скринька від окулярів нічного бачення. Вона зроблена, судячи з дати, в 2014 році. Тобто агресія проти України вже почалась, і західні країни вже впровадили свої санкції. Але дивіться, всередині окуляри забрали, росіяни забрали, але всередині ми знайшли таку цікаву позначку. Ці окуляри були зроблені в Італії. Тобто, дивіться, італійці постачали підсанкційне обладнання до Росії вже після того, як були впроваджені ці санкції. Отже, світ, він досить несправедливий, і іноді потрібно 8 років і багато життів українців для того, щоб переконати наших західних партнерів бути чесними.